Мав такий багаж знань, що хотів ним ділитися, яким запам'ятали міністра МВС Дениса Монастирського в альма-матері, колеги, студенти та однокурсники. Орфанні хвороби на Хмельниччині. Як лікують пацієнтів з рідкісними лікуваннями під час повномасштабної війни. У Хмельницькому облаштовують спеціалізовані місця для купання на водоохреще. Чи заохочує Православна церква України до занурювання у воду? Загиблий міністр внутрішніх справ Денис Монастирський родом із Хмельницького. У 2002 році з відзнакою закінчив Хмельницький університет управління та права. Методистка юридичного факультету Світлана Засоренко була його кураторкою наприкінці навчання у виші. Чесно кажучи, мені здається, оцей от багаж знань, який він отримав, він, очевидно, просто не міг сам його нести по життю. Йому потрібно було все-таки поділитися. Там дуже багато було знань, там дуже розумна, дуже творча людина. У 2002 році Денис Монастирський вступає до аспірантури Інституту держави і права та захищає дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук, наукові інтереси, теорія держави та права. Викладач Хмельницького університету управління та права Дмитро Виговський навчався в аспірантурі з Денисом Монастирським та проживав разом в гуртожитку. Його згадує як ерудовану людину, в якої окрім науки були різносторонні інтереси. Тут навіть я був дуже здивований, він цікавився індійською філософією. Хто намагався читати, там, скажімо, Рабіндраната Тагора або, скажімо, інших якихось філософів, та хоча б того самого філософа-політика Махатму Ганді, розуміє, наскільки це складно сприйняти. Йому це дуже подобалось. Він марив буквально Індію, і для мене не стало сюрпризом, що після закінчення вже аспірантури Денис, тільки в нього знайшлась така можливість, він відвідав Індію. Заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко розповідає, Денис Монастирський у 2015 році склав іспит на висотні роботи, зібрав волонтерську бригаду, серед якої були й студенти, та приїхав з нею на реставрацію фортеці. Ви уявіть собі, оце висота стін, вони тут сягає до 17 метрів. І ті зубчики там далі на стінах, які руйнувалися, які розсипались. Вони у свою відпустку приїхали сюди і з друзями займалися ремонтом, займалися перекриттям, перемуруванням тих зубців. Та висота, на яку я, власне кажучи, я би не наважився сам полізти. Вони розчищали, знімали цю стару кладку, зубець за зубцем. Вони піднімали туди розчин, піднімали туди цеглу, перемуровували із цегли верхні частини тих зубців і далі на них ще й ставили металеве накриття. Власне кажучи, здобути це металеве накриття – це теж була справа Дениса. Я не пам'ятаю, чи то якась відзнака, якась премія була для молодих волонтерів чи молодих науковців, він її всю витратив на те, щоб придбати ці речі. З 2005 по 2016 рік Монастирський викладає на кафедрі теорії та історії держави і права. Його кураторка Світлана Засоренко пригадує, що говорили студенти про навчання у Дениса Анатолійовича. Між студентами існувала така, скажімо, таке прислів'я чи поговірка. Ну, Монастирського здали, можна й тепер і заміж виходити. Тому що не можна сказати, що він якось предвзято відносився. Він любив студентів і він хотів їх навчити. Як вимогливого, але справедливого викладача згадує Дениса Монастирського його студент Володимир Хіміч, який зараз працює проректором в університеті. Мені здається, справедливість саме була таким кредом його життя. І багато хто готовий сказати про нього те ж саме, що він насправді був досить справедливим і завжди користувався повагою через це в колег і в студентів. Після призначення в 2021 році на посаду міністра внутрішніх справ України Денис Монастирський надалі підтримував спілкування із колегами з альма-матері, каже ректор університету Олег Омельчук. Не дивлячись на високий статус, посаду, зайнятість, він завжди знаходив час для того, щоб поспілкуватися з колегами. До нього можна було і зателефонувати, і поспілкуватись, порадитись.
Не було такого свята, не було такої події в університеті, щоб він не відгукнувся, не привітав колектив, не привітав студентів. Ректор говорить, в Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юськова оголосять жалобу за Денисом Монастирським. Зараз керівництво закладу намагається дізнатися про час та місце поховання. Діана Колесник, Михайло Жила, Олександр Горішевський, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький. Під час виконання бойового завдання у Бахмуті загинув Сергій Васильчук, кадровий офіцер, молодший лейтенант головного управління розвідки Міністерства оборони України, родом із села Заваля. Про це повідомив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. Сергій Васильчук з початком повномасштабного вторгнення російських військ до України одразу став на захист країни. Під час військової служби був нагороджений орденом за мужність 2-го та 3-го ступенів, відомчою медаллю за мужність при виконанні спецзавдань та медаллю за поранення. Коли Софійці встановили діагноз, ми відразу ж виїхали за кордон на підтримуючу терапію для того, щоб хвороба не прогресувала, і почали збір коштів на лікування Софійки. Понад 65 мільйонів гривень мала заплатити родина Ковалів із Хмельницького за укол Золгенсма для маленької Софії, в якої в роки 3 місяці діагностували спінальну м'язову атрофію. Це орфанне, тобто рідкісне захворювання. Коли почалася війна, в українців зі СМА віком до 2 років, розповідає Анна, з'явилася можливість отримати генний препарат за кордоном за рахунок страховки. Софійка на той момент була старша. Дивом називає мама дівчинки згоду однієї зі страхових компаній Німеччини оплатити генну терапію її доньці. А кошти, зібрані на її лікування, планує передати родинам, які їх потребують. Зараз ми здаємо аналізи і чекаємо призначення на необхідні обстеження перед введенням препарату Золгенсма. Влітку минулого року діти зі спинальною м'язовою атрофією змогли отримати в Хмельницькому підтримуюче лікування за рахунок іноземних благодійників. Препарат вводив лікар-нейрохірург Ігор Бойко. Було відібрано 6 діток, і вони отримують по 5 ін'єкцій у спинномозковий канал препарату спінраза, нусінерсен, діюча речовина, і даний препарат, він розроблений для того, щоб припинити розвиток негативних проявів спінальної м'язової атрофії. Восени 2022 року запрацював розширений неонатальний скринінг, завдяки якому орфанні хвороби діагностують до моменту їх прояву, зокрема і спінальну м'язову атрофію, розповіла лікарка-генетик Наталія Зимак-Закутня. Це дозволить нам раніше діагностувати це захворювання, тому що, знову ж таки, більшість пацієнтів мають тривалу історію ходіння по спеціалістах різних фахів. І вже відповідно міністерство планує закупити препарат для лікування цього захворювання, той, який буде вживатися безпосередньо через вигляді сиропу Різдіплам. 4 дітей області зі СМА, каже лікарка, уже приймають цей препарат на благодійній основі. Поряд з волонтерською допомогою в 2022 році запрацювали програми для дітей з орфанними хворобами і продовжує діяти обласна програма з надання їм ентерального харчування. Більшість наших пацієнтів з орфанними захворюваннями були створені декілька програм європейських. Більшість із них мали змогу отримати підтримку, замісну терапію, лікування за кордоном. Консультує пацієнтів з орфанними хворобами онлайн. Як ти себе почуваєш? Погано. Добре, якраз ліки випила зранку. І в лікарні лікарка служби мобільної паліативної допомоги Хмельницької міської дитячої лікарні Мирослава Терлецька каже, тут дітям надають психологічну підтримку і за потреби виїжджають до них. Допомагаємо ще тим, що, наприклад, коли дитина на візку чи вона лежача, ми приїжджаємо з апаратом УЗД, ми приїжджаємо, робимо забір крові. Це потрібний також контроль, наприклад, і біохімічних показників, коголограми, ЕКГ, УЗД. Важко взуватися самому? Самому трішки тяжко, а коли допомагають, то легше. На прийомі в лікарки 10-річний хмельничанин Дмитро. У нас є вроджена вада – Кловес. Мама Дмитрика Людмила Возна розповіла, сина лікували і оперували за кордоном. Вдома прийшли на обстеження. З ними весело, класно. Саме головне, щоб лікували мене. На даний момент нам треба пройти МРТ, УЗД. Ми звертаємося по допомогу сюди. За словами Людмили, син потребує дороговартісних спецшкарпеток, взуття і протез. Проблема дуже велика. По наших законах взуття раз на 8 місяців видається. Нам його мало. 2-3 місяці і ми босі. А протез прийняли зараз раз на 2 роки. Ми в серпні зробили протез. Одна фірма нам погодилась зробити зі Львова. В серпні зробили, сьогодні, вже перед Новим роком він вже лоп.
Наступний протез ми можемо тільки замовити через держзамовлення в 24-му році. Нині близько 2000 жителів області мають орфанні хвороби. Медичну реабілітацію діти з рідкісними недугами можуть отримати в центрі «Турбота», що діє на базі Хмельницької міської дитячої лікарні. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Максим із своєю дівчиною не місцеві. Приїхали до Хмельницького на один день. Каже, на водохреще часто занурюється у воду. Головне в це вірити. Якщо ти віриш, то це буде допомагати, буде підвищувати імунітет. Якщо не віриш, то це безглуздо буде. Тому головне вірити. Всього в області цьогоріч облаштують 13 спеціалізованих місць для пірнання та 8 пунктів обігріву, розповідає заступник начальника відділу цивільного захисту Хмельницького районного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Ленюк. Зокрема, в місті Хмельницькому це 4 поста, де люди можуть скупатися. На цих постах чергують рятувальники і чергують медичні працівники. Значить, на території області у нас залучено 33 чоловіка особового складу ДСНС і 8 одиниць техніки. Зараз за допомогою рятувального круга кинули круг, потерпілий повинен або його на себе перекинути, або схватитися руками, щоб його притягнули до берега. Так демонструють водолази-рятувальники порятунок людини, яка тоне у відкритій водоймі. Ми вам покажемо, як надавати допомогу постраждалому, який опинився у воді саме в зимовий період, і як повернути людину до життя, тобто серцево-легенева реанімація, коли вона робиться, за яких умов. Як відбувається оце справжнє утоплення? Людина наковталася води, якщо її вже дістали, ми маємо з легені, вона може потрапляти і в шлунок, цю воду видалити, тому ми людину перекидаємо на бік, або ж перекидаємо через коліно, натискаємо на корінь язика, вода виходить. Якщо ж це біле утоплення, то ми відразу переходимо до серцево-легеневої реанімації, тому що води в легенях і в шлунку немає. Підготовку до моржування слід розпочинати у теплу пору року, говорить начальниця медичного сектору Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Ія Фрусевич. Лікарка розповідає про протипокази до занурювання у водойму. Потрібно звернутися до лікаря, адже існують такі захворювання, як гіпертонія, ревматизм, пневмонія, туберкульоз, захворювання нирок, епілепсія, при яких які є прямим протипоказом для купання в холодній воді. Додає про правила занурення у холодну воду. Перед зануренням в воду ніяких спиртних напоїв, так як це може сприяти переохолодженню організму. Перед зануренням у воду краще зробити невеличку зарядку для того, щоб розігріти тіло, а занурюватись краще по шию, не змочивши голову. Перебувайте у воді не більше 20 секунд. Після виходу з води швидко одягніться в сухий теплий одяг та випийте гарячого чаю. Богоявленська вода освячується 2 рази в рік, розповідає священик Даниїл Тарнавський. В переддень Богоявлення Господнього, це 18 січня, і в сам день свята Богоявлення Господнього, 19 січня. Зазвичай 18 січня воду ми освячуємо в храмах, а 19 січня вода освячується на водоймах. Дуже є гарною традицією, коли людина приходить цього дня до церкви, освячує воду, і цю воду вона її вживає і мажеться нею, тобто може окропитися нею, і освячуємо цього дня, ми, власне, окроплюємо святою водою наші помешкання. Православна церква України не заохочує будь-які занурення, пірнання в ополонку або відкриті водойми цього дня, 19 січня. Гріхи не омиваються в воді, гріхи людини омиваються в таїнстві покаяння, в сповіді, коли людина приходить, стає перед Богом чи в храмі. Вона кається за ці гріхи, а це відбувається покаяння. Церемонія освячення води відбудеться 19 січня о 7:30 на правому березі річки, набережна Південного Бугу, поблизу аварійно-рятувальної станції. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.